Позиції українських військових на Донбасі бойовики обстрілювали з мінометів та зеніток, повідомили у штабі АТО. Також напередодні ввечері райони Опитного, Авдіївки, Луганського, Зайцевого, Майорська та Шахтибутівка були атаковані із гранатометів та стрілецької зброї. Під мінометний обстріл окупантів потрапили українські укріплення в Пісках, Мар'їнці, Гнутовому та Троїцькому, що на межі Донецької та Луганської областей. По наших опорних пунктах в районі Красногорівки, окрім гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, противник застосував міномети калібру 82 мм, а також зенітну установку та бойову машину піхоти. На Маріупольському напрямку зі стрілецької зброї були обстріляні наші позиції в Широкіному.